З закінченням вилівання бетонської площі на студійній частці нового будинку РТВ здобувають ще условия за початок поставляння закриця. Danas nam je 280... Dneška nam 287. robotni dzen, jak sme počali. Teraz sme na zakricu na tehničnej časti objekta A. Dneška ljejeme 150 kubiki betonu, máme 600 kvadrati tej zakončujúcej ploči. По закінченню вилівання остатньої площі на технічній частці нового будинку РТВ такі роботи предложише і ідуцього тижня, kad буде вилята і остатня площа на адміністративній частці будинку. Остава nam іще направить lift hiški i zakončic čast zakrica, котра ще не виліва з бетону, але з другими матеріалами. Можемо конечно повець, že máme vyvodzača za drugu etapu. Ostava nam isti vyvodzač, SMB Gradnja, бо пришлого тижня успішно закончена явна набавка. Друга етапа вибудови найобсяжніша, бо подрозуміює ремесельницькі роботи, котрі ще одноша на будинок, як і уширення нукашньості.